Вщент зруйнована гімназія, пошкоджені близько 2 десятків будинків. Такі наслідки ракетного удару ворога по селу Лежине Запорізького району у ніч на 24 грудня. Ворог обстріляв сільську гімназію 2 ракетами. Одна вдарила по головному корпусу, влучила у кабінет директора і навчальні класи. Друга впала під стіни шкільної бібліотеки, що розташована поблизу. Обидві будівлі майже зруйновані. Зіпсовані шкільні меблі, навчальне та спортивне обладнання, знищений бібліотечний фонд. Поранених та загиблих немає. Охоронець, який чергував тієї ночі, під час обстрілу обходив пришкільну територію і дивом залишився живим, каже директорка закладу Влада Олена Кучеренко. У гімназії навчається 270 дітей. Наше село досить таке густонаселене і навчається в громаді у нас найбільша кількість учнів. Дошкільний підрозділ є. Наповнюваність класів у нас велика. То, звичайно, всі сподівання на те, що школа буде відновлена. Школа підлягає відновленню? Ну, це ж експерт визначить. На мою думку, навряд чи, тому що такі два приходи, що і всі несущі конструкції, я думаю, зазнали якихось деформацій. Від ракетних ударів вибуховою хвилею пошкодило розташовані поряд із гімназією будинки. Моя хата пострадала, вікна вилетіли, криша злетіла. О котрій годині це було? Десь 2 часа ночі, може трошки раніше. Спочатку 2 бабаха, потім тривога. Ну, із 300, скоріше всього, прилетіли. Я так думаю, бо обично тривогу ж зарані вмикають. В хаті зараз холодно, вікон немає. Ну, обіцяли, з роботи приїдуть, поможуть. Я дізнався про це зранку, приїхав сюди, а тут впала стеля і криша там з однієї сторони в будинок повністю. Одна половина будинку ціла. Так, стіни потріскалися. Ну, треба будувати. Що з бабусею? Бабуся поїхала за границю, її тут не було. Це 5-й ракетний удар ворога по селу Лежине. Інші населені пункти Степненської територіальної громади обстрілювали більше 10 разів, каже голова В'ячеслав Любименко. Громада завжди допомагає будівельними матеріалами. Але їх не так багато і з шифером взагалі трошки такий дефіцит. ОСБ-плівка є, тенти, метізи, всякого роду цього є. А от саме такий дефіцитний – це шифер. Протягом вихідних власники пошкоджених будинків Лежиного лагодили дахи, зашивали вікна, розчищали від уламків подвір'я. Щодо шкільної будівлі, її долю визначатиме експертна комісія, повідомив голова громади В'ячеслав Любименко. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.